Друзі, ну що я вам хочу сказати, перше враження дуже позитивне. Ідеальна температура повітря 26 градусів, люди дуже привітні, всі на позитиві. Знаєте, такий наш такий український вайб, жодної мусоринки. Дивіться, ну дуже чистесенько, я дуже здивований. Так, йдемо купляти мобільний зв'язок, бо щось інтернет не запрацював. А без інтернету зараз незручно, дуже незручно. Тому такий офіс, це центральний офіс цього мобільного оператора. Я вам скажу, виглядає досить потужно і по українських мірках. Друзі, ось бачите Starlink. Це не випадковість, бо Ілон Маск – це ж майже своя людина. Та що майже, це дійсно свій хлопець, бо він же родом з Південної Африканської Республіки, а Мозамбік – це ж сусідня держава. І тому в Мозамбіці він вважається свій. В таку подяку до друзів, до земляків Ілон Маск зробив Старлінки для Мозамбіка, для громадян Мозамбіка безкоштовним. В свою чергу Мозамбік дозволив Ілону Маску тут добувати літій для своїх електрокарів, для батарей. Тому Мозамбік лишився вдячним. Ну, а це місцевий привоз. Ось подивіться, яка гарна сушена, в'ялена рибка. Цікава річ, мозамбіканці не вживають отаку в'ялену рибу просто як продукт. Вони беруть таку рибку, роблять з неї таку строганінку, так і мільчать, додають туди рис, зелень, оце все замішують. І от так виходить ця крило. Тобто оця сушена риба, вона дозволяє в такому консервованому вигляді доставляти її в якісь там далекі села, десь там в гори, десь там в ліси, там, де немає моря і там, де немає можливості зловити рибу. І от щоб місцеві мешканці могли хоча б якоїсь рибки поїсти, вони її отак от сушать і далі розвозять по всій країні. Мозамбік forever! Мозамбік forever! Готель Полана – це вважається самий дорогий, самий фешенебельний готель столиці Мозамбіку. І він чудова ілюстрація та відповідь на питання про все, що б ви хотіли знати про місцеву корупцію. Корупції тут достатньо. В цьому плані наші країни абсолютні побратими. Колись тут був президент, керував державою, а потім став власником найдорожчого готелю. Чому я тут? Бо в цьому готелі мені призначив зустріч один цікавий чоловік. Його звати Іван Вікторович Яцина. Громадянин України, уродженець Києву, який прибув сюди далекого 1988 року як радянський спеціаліст, який мав виконати певні задачі. Задачі інженерного характеру, а саме головне не тільки щось побудувати, а навчити місцевих працювати з цим обладнанням, з цими спорудами, з цими технологіями тощо. Ну, коли ви приїхали в Мозамбік, таких готелів, я думаю, не було шикарно. А це 88-87 рік, звісно, це був один єдиний із самих найкращих здань Мапуту.
Красива країна починає розвиватись, багато інвестицій роблять іностранні інвестори, вкладають свої гроші для того, щоб розвиватися. Мозамбік має дуже хороше будуще. Мапуту з кожним роком все розширяється, новобудови. Жилье тут дуже-дуже дороге. Таке жилье може стоїти і до 700, до 800 тисяч в цих будинках. А так середнє десь 500, 600, 400 тисяч доларів. Да. Туди внутрі під землею, там квартири. Потім другий ряд і третій ряд. Ото вже третій. Оті трохи поверхові, чотирьохповерхові будинки. Це такі люди состоятельні. Я коли приїхав, це був період дуже важкий. Люди ходили в основному, як кажуть, капулана, це завернутий кусочок матеріалу, в шинелу ж китайський, і то не кожен мав її, ту шинелу, ці тапочки резинові. Люди були дуже бідні. В цих роках, коли ми приїхали, ходили боси дуже багато, студенти приходили, їди не було. У нас теж ми були такі не дуже веселі, у нас були оклади. Оклади були дуже низькі, занижені. Хоча на самом ділі просто нам так платили. Перше враження було важким. Йшла тут війна, була війна. Багато було вбитих людей. Були такі дні, що ми їхали, нас університет віз показати нам баражень, де вода прісна зберігалася для столиці Мапуту. І ми їхали по набережні Індійського океану, потім звертали далі, потім були, тут вже застрілили 5 чи 6 солдат. От. Хто вони, чи з сторони одної, чи з Фреліму, чи з Ренамо. Для нас це було дуже-дуже... Ви зрозуміли, що потрапили на війну? Так, ми зрозуміли, що ми потрапили в таку ситуацію, де не до жиру бить без жиру. Ой, краби варяться це так. Готовиться, вода повинна бути кип'ячена, вже кипіти. Краб помитий, живий краб обов'язково повинен бути. І кидається туди 3-4 листочка лаврових. Соль не кидається. Бо він в океані, його достатньо йодіровано цей состав, мається отак. От, і цього все їстивне. Береться за цим у кожний бой, відламується чиста білкова маса для їди. А проблема не України, Мозамбіка в тому, що в них дуже багаті ресурси природні, але вони торгують матеріалом, а не самою продукцією. Добувається і продається сир'я, і продають дуже дешево. Так само, як і Україна. Є тут все. Тут і золото, тут і брилянти, тут і газ, тут і нефть. Багато дечого. Тут і літій, тут розплави, тут багато дечого тут є, і можна б розвивати було б, але в силу того, що країна була ослаблена, і одною з факторів, чому ми з'явилися тут в той час, нас відправили 76 чи 78 чоловік. Нас приїхало людей з вищою освітою, доценти, кандидати наук. Умови хороші. Нам всім, так як ми вважалися спеціалістами того часу, і по цей день нам видали квартири 3-4, по-нашому 4 та 5-комнатні. Хороші умови були життя, дуже було нестабільне, нас обезпечували продуктами наше радянське посольство. Столиця Мапуту красива сама по собі, по архітектурі своїй, практично те, що було зроблено в час колонії з Португалії. Португалією це все було застроєно.
багато дуже дечого. Оце, як бачите, он зліва 33-етажний дом, коли я тільки приїхав у 88-му році. Ми приїхали, оце був один-єдиний висотний дом, такий 33 поверхи. Всі решту такі, оці де старинні, собор, католицький собор, католицький собор, це мерія столиці Мапуту. Багато здань, які були построєні, це все построїли португали. Ось так в Мапуту на здивування є грецький храм православний, ортодоксальний. Це дуже дивно. Поруч з православною церквою знаходиться ось цей палац, шлюбний палац. Тут укладаються шлюби. Він також побудований грецькою діаспорою, тому от і такий стиль античний, та, такий грецький. Ось, власне, це такий єдиний комплекс. Хто і чому тут це побудував? Справа в тім, що у Мапуту живуть досить такі багаті греки, родина, яка володіє великою транспортною компанією судохідною. І, власне кажучи, це такий їх донейшн у місто. Ось вони побудували цей палац і ось цю церкву. Пару слів про суворе буття Мозамбіка. Значить, є тут такий куюн, наркоторговець, так його всі називають, ніхто навіть не приховує. Ну, є собі такий наркоторговець, ну він самий крупний в державі. Ну і що тут такого? А я вам скажу, що тут такого, що він абсолютно ні від кого не ховається, у нього більше всього комерційної нерухомості, ось один з торгівельних центрів цього наркоторгівця. І щоб навіть всі розуміли, що це їде саме він, його машини їздять без номерів. Ось бачите, він торгує, він отак от паркується прямо біля входу. І от його машини, вони всі ось так, без номерів. Це просто, щоб поліція могла там честь віддати. Такий ескобар місцевий. Ну і, звичайно, таким людям можна тільки здогадатися, що ще їм дозволено, окрім їзди без номерів. Ну ось так, якщо ти їздиш на такій машині і паркуєшся біля ось таких будівель, то, звичайно, тобі дозволено більше, ніж простим громадянам Мозамбіку. Ось такий, бачите, цементний завод, дуже потужний. Я от просто порівнюю, там є Івано-Франківський завод в Україні, да, там є інші підприємства. Ну, є з чим порівнювати, я вам скажу, що потужне виробництво. І більше того, бачите, китайський прапор будували китайці. Китайці сюди дуже потужно зайшли, вони взагалі, мозамбійці зараз, ну, можливо, навіть номер один по інвестиціях в економіку держави. Дивіться, якість дороги, лежачі поліцейські, жодної якоїсь ямки, жодної якоїсь тріщинки чи дірочки на дорозі. Ми тільки говоримо, що от треба платні дороги, це шлях до якісних хайвеїв, а в Мозамбіку це вже все є, друзі. І подивіться, якої якості. Welcome to Mozambique! Ну як тут не зупинитися та не пропустити пішоходів? Ну, не будемо їм заважати, будемо їхати далі. Ну і ось така, бачите, природа дуже нагадує Херсонську область, Північний Крим, мій рідний, Джанкойський район, Чорноморський район, Присіваща.
Ось дуже така схожа картинка. Друзі, дивіться, місцевий лайфхак. От є тут такий фрукт мафура. Мафура, от бачите? Ось місцева дівчина, яка є працівницею АЗС. Значить, вона що зараз робить? Вона замочила водичкою цю мафуру. І поки вона постоїть, вона потім перетворюється в таку кашку. Да? От як ми там заварюємо якусь там, ну, навіть просто вівсяну кашку. Ось, друзі, оця маферера, ось це дерево, звідки жінка зірвала плоди, мабуть, да, бо це якраз поруч з місцем її роботи. О, до речі, зверніть увагу, якої високої якості ця заправка, ну реально, це дуже-дуже чистесенько, багато різного товару, навіть он електроінструмент, дивіться який, да? Тобто ми їдемо десь національними парками, саванами, але при цьому можемо купити що завгодно. І все дуже чистесенько та охайно. Ми під'їжджаємо до Понта-Дуоро, це місто, яке є зараз ціллю нашого візиту. Лишається вже тут буквально кілька кілометрів і ми побачимо неймовірну красу. Коли бачиш це, ти розумієш, що дійсно це, знаєте, це не могли створити люди, це природа теж не могла сама створити, це хтось допомагав, точно. Хтось дуже з великою фантазією і з великим почуттям краси, з відчуттям краси і з любов'ю до краси, бо це просто щось нереальне. Ну а тепер буде самий екстравагантний у моєму житті перехід кордону. Ось зараз я знаходжуся в Мозамбіці, але прямо тут Мозамбік завершується та починається Південно-Африканська Республіка. Ось так, раз, і я вже у пар. Дивіться, жодних якихось стовпчиків, якихось прикордонників. Так, звичайно, десь далі вони знайдуться. Але, от знаєте, оця свобода, ось вона, ось справжня африканська така воля, безмежна. Барбекю. Very nice fish. Шоп називається молодий. Young Shop. Young Shop. Продавці теж молоді. Ось теж хлопці так оригінально прикрасили ресторанчик. Ну де ви ще таки бачили, щоб кафе були прикрашені трюселями? Я запитав, чи є хоча б одні з України. Вони не відповіли нічого конкретного. Є таке місце у Мозамбіку, де зберігаються всі втрачені документи. Серед них багато паспортів з різних країн. Людей, які, мабуть, настільки добре відпочивали, а можливо і просто з інших причин втратили документ. От у мене питання до вас, шановні друзі, для чого тут вугілля? А я вам поясню, вугілля для того, аби
готувати їжу, для того, аби закипятити воду, аби щось приготувати. Це просто дивно, але оце червоне дерево. Це дорогоцінне червоне дерево. І його просто перепалюють для того, аби отримати деревину, оцей вугілля, розумієте? Яке далі йде просто на розпалку. Бо тут немає газу, немає якогось іншого палива, недостатньо електрики. Ну і вона дуже дорога. І от, власне, ось так. Баобаб дуже-дуже величезне дерево, і ось місцеві роблять такі кімнати для відпочинку всередині дерева. Ось так просто вибивають, видовблюють таке приміщення і в ньому відпочивають. З тих плодів, які дає Баобаб, місцеві роблять дуже смачний сік і дуже корисний. Він такого трошки коричнувато-зеленого кольору. І саме цікаве, що він у 8-10 разів більш потужний за вітаміном С, ніж апельсиновий сік. Мозамбік – країна контрастів. Десь буквально якихось 20 кілометрів дике поле. Люди палять червоне дерево, аби отримати вугілля, щоб зварити рис та закип'ятити воду. Але в столиці, в Мапуту, такі ось досить сучасні фуд-корти, достатньо гарно, абсолютно одягнені люди, офіціанти по формі. Люди відпочивають, п'ють каву. В цілому Україна розвивається нерівномірно, поки що не всюди відчувається розвиток, але він точно є. Друзі, ну а ось саме потужний місцевий супермаркет. Реально такий собі місцевий сільпо. Багато різних товарів. Будь ласка, корнфлейкс. Або газові плити, що дуже-дуже актуально зараз для України. Сири. Чому такі ось, бачите? Ковбасні вироби. Ну тут щось так, як на одну поличку забагато однакової ковбаски. Вибір так собі, але йдемо далі. От ще така варіоночка. Так, що у нас тут по рибці? Ну, таке-сяке. Я вам скажу, рибний ряд нагадав мені Пхеньян, де я колись бував. І запах не дуже. З України продуктів не знайшов. Дуже, мабуть, би здивувався, якби знайшов. Мало сподівався на те, що побачу, але все може бути, може вони десь і є. Не буду стверджувати, що їх немає, але не побачив. Зазвичай це бувають або цукерки, рошену дуже багато за кордоном можна знайти, або якийсь мед, олія соняшникова теж зустрічається. Ну от тут в Мапуту українських товарів я не побачив. Ось такі речі, друзі. Тому сказати, що тут прям люди дуже погано живуть, то ні, не голодають, це не та Африка, яка прям живріє. Тут теж, звичайно, є бідні люди, але прям такі, щоб голодали, ну таких майже не зустріти. Тобто Мозамбік, він не бідний, а є тут і супербагаті люди, але якщо ми беремо середній клас, ну, десь середнім гаманцем, то ось я кажу, в столиці це десь $300 ЗП середня, в глибинці сотка, це вже дуже-дуже very well. Зараз розпочнеться самий крайній, самий такий віддалений від материку ділянка маршруту, а саме острів Базаруту. Кажуть, що це якийсь просто неймовірно красивий острів, що Мальдіви відпочивають, десь там курять нервово
сторінці разом з Сейшелами там, і так далі. Ну подивимось, подивимось. Це просто острів, на якому ніхто не живе. Тут можна почути абсолютну тишу. Я ось пройшов трохи далі від води, і тепер не чути навіть її. І не чути нікого, окрім вітру. От трошки вітер чую і все. І це так прикольно, це так незвично. І ти розумієш, що на планеті Земля вже не так багато таких місць, де ти можеш бути абсолютно усамітнений, абсолютно в балансі з самим собою. І от побувши тут трохи, вже пару годин, я навпаки радуюсь, що тут немає ніякого відбитку людської діяльності. Це круто, що тут просто нікого немає і що людина ніяк не вплинула на це місце. Ці острови, вони настільки ексклюзивні, що нещодавно один з цих островів, ну тут такий цілий архіпелаг, купив Кріштіану Роналдо. Незрозуміло, як він міг його саме викупити, враховуючи, що це національний парк. Ну, хоча, я думаю, що слово корупція теж відоме, добре відоме місцевим чиновникам. Або, можливо, це якась оренда на 50 років, щось типу того. Ну, як би там не було, сам факт того, що Роналдо зайшов в цю територію, викупив один з цих островів, говорить про суперексклюзивність цього місця. І окрім нього тут бачили і Елтона Джона, і багатьох різних інших супервідомих зірок. Чому вони тягнуться саме сюди? Не лише тому, що тут така крута природа, а тому, що тут нікого немає. А оце берегова охорона, вона підійшла сюди до острова, бо він заповідний, поцікавитися, хто ж це сюди приплив і чи мають вони на це право і так далі. Так що трошки зараз розбиралися. Ну все добре. Трошки познайомились, поки плили разом на корабліку. Вони з Південно-Африканської Республіки. Видно, що ці люди давно вже прожили все життя, так вам скажу. У них дуже такі близькі стосунки. Дуже тішить, коли бачиш такий приклад, коли люди приносять любов через все своє життя. І коли навіть вже в такому дорослому віці вони не втрачають цей пешен, цю любов. І отак от вони вдвох йдуть, як дві такі піщинки через ці дюни цією пустелею. Коли команда фільму «Дюна» почне обирати локацію для нового епізоду, то от я би радив цю локацію, бо тут реально і дюни, і піски, і безкрайні такі території. Подивіться, просто якийсь український прапор, от гляньте. От зараз просто український прапор. Буквально нещодавно Україна відкрила своє посольство в Мозамбіці. І ось, будь ласка, зараз ви бачите, як майоріє наш прапор. Передаю вам цей прапор і хай ви завжди пам'ятаєте про Україну. Україна вас любить, а ви любите Україну. І щоб наша Україна стала одна з найкрасивіших і найпотужніших країн в Європі. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!